зажигать. Будем сегодня зажигать. Мол, Макдональдс, ФБИ, Макдоналдс, ФБИ. До того, как в тачах, Моневел, душа тачах. Моневел, Жан-Клод Ван Дам, офшоринг и як Богдан. Джастин Бібер, Моневел, ми на вайну з Very Well. Ну-ка, хто ж на тиш, мон городиш. Так тобі чекургалаш, туж я радиш, хто шукать. Шукать, ви нам пустиш, дєча бура, Брітні Спірс. Монтоне, я радишко, улапала бачкішко. Табі чебургінський грил, мочилка, керелки, скіч, феррітейл, ти же крил, йоу! Таудмурт, саундтрек, юрти минем аштерек, юрти минем килдешін, монудмут хіп-хоп машин, хіп-хоп машин, монудмут хіп-хоп машин. Монудмут хіп-хоп-ремон, йоу, еш-яс камон, йоу, шудо-улон, йоу, валамон, это был удмуртский гайс, шуды витя шлач, ача-ча-ча-ча-ча-ча, базин дау, very much, very much, базин дау, very much.